На речовий ринок прийшла хмельничанка Ольга Муляр з донькою. Сьогодні так винуждена міра, тому ми мусили піти за гумовими чоботами. Відсутність торгівлі та калюжі біля торгових точок заважають покупцям. Через це торгівля під час дощу на ринку зменшується, переконаний продавець Іван. Якщо нормальний дощ, як сьогодні ночі і дощ йшов, то воно постійно тут стоїть вода. Постояло, поки не збіжить. А як зайти, як торгувати, як людина має піти? Ви ж до мене не можете підійти? Аліса Тимощук розповідає, бувало і таке, що продавці не могли відкрити контейнер. Доводилось власноруч відчерпувати воду. Калюжа стоїть. Велика калюжа. От вони приходять, вичерпують сюди все. Стоїть тут. От таке. Оце все замітаєш. Тако. Виходить, що звідси воно, вода йде по території під самі контейнера. Жінка додає, що через підтоплення на ринку зазнавала і матеріальних збитків. Псувався ще товар. Я на новому стояла, от там, де слів іде. Да, там йшло тако прямо через контейнер. Обув вся на мулі була. Мили, віддавали за безцінь. Продавець Максим Красовський торгує на старому ринку. Говорить, має власний спосіб боротьби із негодою. Трапи, щоб люди могли пройти. По другому варіанті нема ніяких. Я вже 15 років тут стою, так постійно топить. Звісно, незручно людям ходити. Заступник директора ринку «Промбуд-2» Олег Гончар вважає, аби вирішити проблему із підтопленням вулиці геологів, потрібно діючі стоки встановити іншим способом. Згідно проєкту, лінійки мали бути посередині йти повністю, але щось, напевно, змінили, поставили тільки поперечні. Коли був раптовий дощ, повністю йоли були затоплені. З нашої сторони результат є, а з тої є результат? Немає. Якщо правильно зроблена дорога, то води не повинно бути взагалі. Начальник Хмельницького міського управління ЖКГ Василь Новачок про підтоплення на вулиці геологів знає. Каже, минулоріч намагались вирішити цю проблему. Є ще проблема розташування торгових місць, під якими десь проходять труби в якомусь незрозумілому стані. Вулиця геологів, яка є на балансі нашого комунального підприємства БРЕД, належить місту, а з одної, з іншої сторони є орендовані земельні ділянки, які належать або в користуванні в приватних підприємств ринків різних. Коли ми робили капітальний ремонт вулиці Геологів, ми відновили асфальтобетонне покриття і встановили великі решітки поперечні в тих місцях, де безпосередньо найбільше збирається вода. Завдання тих ливнівок – зібрати водичку і запустити її в труби, які проходять попід ринками. Труби ті постійно замулені. Які б ми решіточки не поставили на вулиці Геологів, діаметр труби не дозволяє прийняти ту воду всю зразу. Розповідає, що одним із способів є тимчасовий демонтаж існуючих кіосків на вулиці Геологів. Забрати кіоски, вони прокладуть інші труби і потім заберуть цю водичку. Тобто, якби труба його забирала, води би там би не було. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.